Дебати про дебати. Петро Порошенко відповів на виклик Володимира Зеленського провести дебати на Олімпійському стадіоні. Його відповідь конкуренту з'явилася на сторінці у Фейсбук кілька годин тому. Дебати – це серйозна дискусія про стратегію розвитку країни, про цінності, про історичний вектор, про пріоритети. Країна не просто обирає, вона довіряє свою долю. Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович. Напередодні лідер першого туру президентських перегонів опублікував відеовиклик чинному президенту на дебати. Умови, які озвучив Зеленський, місце проведення – Олімпійський стадіон, де кандидати мають пройти медичне обстеження. Ви повинні публічно сказати, що дебати відбудуться не з маріонеткою Кремля чи Коломойського, не з ватником, не з малоросом, не з бидлом, не з клоуном, а з кандидатом в президенти України Володимиром Зеленським. Даю вам 24 години. Думайте.